до Дня захисників і захисниць України. Благодійний марафон «Територія героїв». Організатори – Армія ФМ. Ми тут – Територія А. Всім привіт, мене звати Віталій Кириченко, гурт номер 482. Також 130-й батальйон територіальної оборони Києва. Хочу передати привіт всім побратимам, всім, хто захищає Україну, всім, хто звільняє території, всім, хто зі зброєю в руках зараз на захисті України. І закликаю всіх повернути увагу до акції, яка робить територія А під назвою «Територія героїв». Територія збирає кошти на придбання квадрокоптера для наших розвідників. Тому, якщо у вас є можливість і бажання, будь ласка, друзі, приєднуйтеся. Всім перемоги нам і слава Україні! Територія героїв.